Законопроєкт про мобілізацію прийнято. Документ у другому читанні підтримали 283 депутатів. Відтак він вступить в силу через місяць після підписання його президентом. Серед основних положень, зокрема, передбачено наступне. Громадяни повинні самі звернутися до військкоматів для отримання військово-облікових документів. Чоловіки у віці 18-60 років зобов'язані протягом 60 днів оновити свої облікові дані у військкоматі, центрі надання адмінпослуг або в електронному кабінеті призовника. Також чоловіки повинні мати і носити при собі військово-облікові документи та пред'являти їх на вимогу поліції чи працівників ТЦК. Без цих документів українці за кордоном не зможуть оформити паспорт чи отримати консульські послуги. Визнані обмежено придатними мають повторно пройти ВЛК та усі, хто отримав другу та третю групу інвалідності після 24 лютого, мають пройти повторний медогляд для визначення придатності. Ті, хто ухиляються від мобілізації, матимуть проблеми із законом, зокрема обмеження права керування авто. Замість строкової служби закон вводить базову військову підготовку для громадян. Її можна пройти під час навчання у вищому навчальному закладі або в тренувальних центрах ЗСУ. Така підготовка попередньо почнеться з 1 вересня 2025 року. Додамо, що в прийнятому законопроєкті про мобілізацію немає жодного визначеного терміну для демобілізації тих, хто захищає Україну з перших днів повномасштабного вторгнення. За вилучення цієї норми із законопроєкту про мобілізацію проголосувало 227 нардепів.